Якщо уявити собі суспільство взагалі, як воно виглядає насправді? Воно виглядає як піраміда, правда? І верхня частина – це є влада. Да? Нижня частина – це є громадянське суспільство, в якому, власне, і відбувається все життя. І десь посередині, між верхньою і нижньою частиною, да, десь знаходяться ЗМІ. Як правило, через владні інститути реформи, започатковані вгорі, да, йдуть як через вату. Або доходять до суспільства в якомусь вихолощеному вигляді, або не доходять зовсім. Ідея громадського мовлення заключається в тому, щоб цю піраміду перегорнути. Суспільне мовлення, ну, це в першу чергу для населення нашої держави. Я вважаю, що в суспільному мовленні це відкрита, неупереджена інформація, не заангажована в першу чергу. Інші канали, вони більше спрямовані на одну якусь тематику. Суспільне телебачення, воно буде різнобарне і для всіх наших телеглядачів різного віку і різного статусу. Ну, мені здається, я трохи розуміюся на тому, як повинно існувати телебачення, радіо загалом. Цій системі я присвятив більше 30 років свого життя, найкращого, і мені здається, що я знаю і вмію принаймні це робити. Я хочу зробити те, про що я мріяв вже 5 років. У мене є бачення, як створити нашу телекомпанію, як її змодернізувати і зробити її найкращою. Перше – говорити з людьми, друге – говорити з людьми, і третє – говорити з людьми. Якщо ти фаховий спеціаліст, менеджер, медіа-менеджер повинен як мінімум 3 речі робити добре. Уміння формулювати завдання, дати можливість його якісно виконати, тобто дати виконавці інструментарій. І найголовніше потім, коли воно виконане, відрізнити хороше від поганого. Перше – це буде контент. Ми будемо робити передачі власного виробництва. У нас одночасно можна робити 8, навіть 9 одночасно передач. Ще я хочу зробити наші передачі майже цілодобовими. Я буду робити повне переоснащення всього обладнання нашого каналу. Як це не важко опиратися цьому тиску, але все-таки знаходимо якийсь розумний компроміс. Якщо інформація суспільно важлива і в ній зацікавлена громадськість, то вона повинна мати безумовний пріоритет перед усіма іншими забаганками, навіть з високих кабінетів. Якщо це суспільне телебачення, то це відкрите телебачення, без якого замовлення ефірного, і показувати чесні, правдиві новини.